Усі зірки, які ми бачимо на небі, утворюють величезний зоряний мегаполіс – галактику Чумацький шлях. Як і в будь-якому земному мегаполісі, тут є свої визначні пам'ятки, спокійні і бурхливі місця. Програма «Путівник галактикою» дозволить не заблукати на просторах цієї галактики та побачити усі найцікавіші її об'єкти. Дніпровський академічний український музично-драматичний театр імені Тараса Шевченка запрошує на концерт до Дня пам'яті жертв Голодомору. Вже сьогодні о 12-й годині ви маєте можливість насолодитися музикою та співом дніпровських музикантів. У музеї українського живопису проходить виставка «Авангард модерн наїв» із колекції Національного музею українського народного декоративного мистецтва. Вона представляє період творчого експерименту у мистецтві України на початку ХХ століття, коли народні майстри працювали поруч із професійними художниками-новаторами. 100 творів українських геніїв, що раніше не бачив Дніпро – Марія Примаченко, Катерина Білокур, Параска Власенко, Василь Довгошия та інші – входить до експозиції виставки «Авангард. Модерн. Наїв».